Всім доброго дня. Сьогодні 25 січня 2018 рік, і саме сьогодні, в четвер, я почав голодувати. Буду голодувати на воді. В планах проголодувати як мінімум 21 день, як максимум 25 днів. Але по обставинам подивлюсь, як це складеться. Взагалі, це друга частина відео, присвячена голодуванням, моєму голодуванням в цьому році. Перша вже викладена на моєму каналі, присвячена вона підготовці до голоду. Кому цікава тема голодування, раджу подивитись спочатку першу частину, а потім цю частину про голодування. Для цього переходьте вниз в опис під дане відео, і там є посилання на першу частину. Цю ставте на паузу, дивіться першу. Ну а хто подивився першу, продовжуємо. Значить, це відео, ще раз повторюсь, буде виключно про голодування, і буде третя частина про вихід з голодування. А тепер давайте я повернусь до мого сьогоднішнього ранку, як я його провів, що все це почалося, що почався перший день мого голодування. Розмовляю тихо, тому що мої ще сплять. Сьогоднішній мій ранок починається з самого неприємного на всьому етапі голодування. Це сульфат магнію, який мені зараз прийдеться випити. Сульфат магнію у вигляді порошку. В упаковці 25 грам. Взагалі мені потрібно 30, тому я придбав дві упаковки. Для чого потрібен сульфат магнію? З допомогою цього препарату очищається тонкий кишківник перед початком голоду. Що я зараз буду робити? Мені потрібно 30 грамів сульфату магнію розчинити у 150 міліграмах теплої води. Зі мною все нормально. Справа в тому, що запивати сульфат магнію не можна, а на смак він просто противнющий, гіркий, ще якийсь специфічний його запах, легкий такий, бридкий просто. Я випив, запивати не можна, а я після прийому сульфату магнію завжди полощу рот, тому мені було в той час не до розмов, я побіг відразу в ванну. А тепер я хочу розібратися, з якою вагою входжу в голод. Продовжую зйомку на третій день голодування. Сьогодні субота. Я не став більше знімати в четвер, в перший день голодування, не знімав в другий, тому що, відверто кажучи, я трішки був засмучений своєю вагою. 79 кілограм я вже не важив останні 5 років. Справа в тому, що у нас є вага, ви її тільки що бачили в кадрі, ми регулярно на неї важимось, але десь в жовтні місяці розрядилась батарейка. Цю батарейку ніхто не замінив, ну, тобто я її мав поміняти. І як результат, ми були в абсолютно повній невігласті, що з нашою вагою робиться. Як результат, 79 кг. Правда, винні в цьому не ваги, а винен в цьому я. Чому? Тому що з 2013 року по 2017 рік моя вага була в середньому 75-76 кг, 74 влітку і так далі. Тому що я в основному харчувався сирими фруктами, овочами, інколи дозволяв щось собі термічно приготовлене, якісь трави, інші, але це було нерегулярно. А от в кінці 17-го я якось спробував, думаю, а що буде, якщо додати трішки більше, який результат, просто хотів поекспериментувати, результат 79 кілограм. Далі, я, напевно, на цьому зупиню знімати і вимкну камеру на 15-й день голодування. Чому? Тому що я вже знімав відео про своє 15-денне голодування. Знову те саме, розказувати якось нема сенсу. А що тут розказувати? Я, як завжди, прогулююсь. Сьогодні, до речі, вранці так класно прогулявся. Пішки пішов там в садок, зняв ще одне відео. Годину ходив, але хотіло ще ходити. Але треба було вже йти додому, тому... Але в своє задоволення
погуляв, побув на свіжому повітрі, чим більше потрібно на голодуванні бути на свіжому повітрі. Власне, я прогулююсь, далі регулярно очищаю кишечник і п'ю воду. Все, більше нічого не роблю. Ну і, звісно, нічого не їм. Тому, власне, зустрінемось на 15-й день мого голодування. Як я телепортувався. Власне, для вас цей час пройде зовсім непомітно і дуже швидко. Обіцяю. Я знову повернувся. Для вас це було дуже швидко. Для мене це зайняло 15 днів. Відразу хочу попередити, що сьогодні не 15-й день, а 16-й день мого голодування. Я навіть одягнув той самий одяг, щоб ви бачили різницю, ніби я змінився, як на мене. Власне, що відбулося за попередні дні? Нічого такого, з чим я раніше не зіштовхувався. Тобто ніяких відкриттів для себе я не зробив. Все вже пройдений етап, тому знімати щось додатково не було бажання, не було можливості, не було потреби. Як я себе почуваю? Доволі нормально, не дивлячись на те, що вже 16 день я нічого не їм. Є така загальмованість в організмі. Інколи гальмую розумово, вранці особливо, але в принципі потім розходжуюсь, все нормально. Що планую робити далі? Не планую знімати кожен день, тому що ще залишилось 9 днів. Кожен день знімати щось одне й те саме нема потреби, тому що кожен день одне й те саме, дійсно. Але хочу в подальшому вибрати дні і кожен день, якийсь один день присвятити одному якомусь аспекту голодування. Власне, ще вирішив остаточно, що маю бажання велике проголодувати 24 дні. Все-таки не 25, а 24. І зараз в мене одне бажання – піти, стати на вагу і зважитись. Тому що я не знаю, яка в мене вага. Останній раз я важився перед вами, коли було моє зваження. Після цього я не зважувався. Самому цікаво. Пішли на вагу. Дев'ятнадцятий день голодування, і сьогодні, судячи з мого зовнішнього вигляду, я буду говорити про температурний режим тіла. У мене на третій-четвертий день голодування з'являється мерзлявість, тобто я починаю мерзнути. Зараз на мені ось ця кофта, під низом ще одна кофта, під кофтою тепла футболка з довгим рукавом і ще одна футболка. На мені спортивні штани і на мені шкарпетки на мені. Це звучить трішки для мене зовсім не типово, тому що я завжди ходжу вдома в шортах і босим. Ніколи шкарпеток не одягаю. Але зараз така ситуація, тому я в шкарпетках. На це, до речі, звертають також мої рідні, що тато виглядає зовсім не так, як завжди. В принципі, нічого в цьому складного немає. Зі всіх джерел, які я читав про голодування, хто тривалий час голодає, дійсно, мерзлявість з'являється. Ну, така якби фізіологія людського організму, що без їжі він починає мерзнути. Не знаю, як відбувається з людиною влітку, але зимою в мене ось так. Одягаюсь тепло. Хоча в квартирі в нас тепло, автономне опалення, цілий день горить котел тепло. А зараз я вам хочу показати, в якому вигляді я виходжу на вулицю, коли хочу прогулятись. Ось в такому зовнішньому вигляді я прогулююсь на вулиці. На мені рукавиці, шапка, тепла куртка зимова, баф, дуже рекомендую. Ну, відповідно, одяг. На мені штани теплі, спортивні, і під низом теж ще одні звичайні спортивні штани. Тоді мені так комфортно. Через 5-10 прогулянки доволі стає тепло, комфортно, дискомфорту ніякого не відчуваю. 21-й день голодування, і сьогодні мова піде про гігієну. Мене запитують, чи потрібно чистити зуби. Звісно, потрібно. Нічим не відрізняється життя на голодуванні від звичайного життя. Я чищу зуби як мінімум 3 рази на голодуванні в день, але використовую дитячу зубну пасту. Ось купив такий жемчуг, дуже мені сподобалось. Смак такий фруктовий, дитячий, схожий на дитячу таку жувальну гумку.
Дуже подобається, вже закінчується, треба ще купити, тому що ще попереду вихід. Далі, на голодуванні в мене трішки стає сухішою шкіра, особливо на руках. Завжди виходжу на вулицю в рукавицях, перчатках, а взагалі миюсь, і взагалі наша сім'я практично перейшла повністю на ось таке мило оливкове. Ось це мило з запахом лаванди, хоча мені більш подобається ось таке звичайне мило, ось таке, воно на вигляд ніяке, от воно трішки навіть таке деформоване, тому що в сумці там воно трішки стукнулося. Ось, це просто звичайне оливкове мило, без ніяких запахів, ароматів, просто супер, пахне милом, але митися ним супер. 23-й день голодування на воді, і цілком логічно, що сьогодні я буду говорити про воду. Воду потрібно пити на голодуванні, обов'язково, як мінімум 1,5-2 літра води на день. Особисто я п'ю воду з крану, тобто я її з вечора набираю, вона відстоїться, я її п'ю. Але якщо навіть не так, чому я п'ю з крана, тому що я знаю, де вода береться, як вона поставляється, яке джерело цієї води. Звісно, труби там по дорозі води, поки вона тече до мене, не самі найкращі, але в принципі я на смак так відчуваю, що вода цілком нормальна. Звісно, якщо у вас є можливість щось пити краще, можете вживати воду кращої якості. Це, звісно, буде тільки плюс. Ну що, можна говорити про те, що 24-денне моє голодування завершилось. Сьогодні останній день, знімаю ввечері, розмовляю не дуже голосно, тому що вже мої сплять. Не скажу, що це було так от раз і зробив, це було легко, не скажу, але не скажу, що це було якось так непосильно важко. Ну, це певне випробування для організму. Я взагалі порівнюю голодування з підйомом на гору. Наприклад, минулого літа ми з сином були в Карпатах і піднімались на гору Хом'ях. Це 1540, у мене є тут наклейка, магнітик, 1542 метри над рівнем моря. Тобто, на гору Хом'ях або на Говерло можна одягнувся, вранці поїхав, піднявся, спустився, нічого важкого. В принципі, для нормальної людини немає. В моєму випадку, я піднімався на гору, напевно, як мінімум 7 тисяч метрів, тобто де снігова шапка, вічні сніги, і просто так одягнутись, поїхати, піднятися на 7-тисячну гору не вийде. Треба підготуватись, треба мати досвід. Я от піднявся, тепер мені потрібно спуститись. Це теж дуже важливо і небезпечно. Тому в мене буде третій етап вихід з голоду, це буде третя частина відео, з'явиться вона через кілька днів. Після публікації цього ролика буде посилання в кінцевих заставках відео. Ну що, тепер потрібно йти на вагу зважитись, скільки все-таки я за 24 дні втратив ваги. Ну що я можу сказати про вагу? В принципі, цілком нормально, я чекав трішки більше, я задоволений, що втратив не так багато. Для порівняння, в 2013 році, коли я перше проголодував 3 дні, а потім 3 дні виходив на соках, я втратив вагу з 79, навіть там 80, так, 79-80, я втратив вагу, якщо не помиляюсь, до 67 чи 68, тобто за 3 дні голоду організм так був в такому стресі, що втратив так багато ваги. Ось, зараз нормально. Я так думаю, що це все досвід. І організм вже знає, що відбувається. Нема для його такого шоку. В принципі, я задоволений, все пройшло нормально. Більше додати щось немає що. Слідкуйте за третьою частиною відео, вихід з голодування. Це теж дуже важливо, як я говорив раніше. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.